Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про небезпечні міфи з інтернету, тому що зараз тільки майже такий лінивий не виходить в інтернет і не ділиться порадами. Я за абсолютно те, щоб дівчата, фахові дівчата, ділилися своїми напрацьовками, ділилися своїми знаннями. І тому ми всі маємо якісь свої навички, якісь свої компетенції, і хто не знає мене звати Євгенія Кононенко, і вже 20 років я працюю в б'юті-індустрії, і тому я маю повне право ділитися з вами всіми своїми знаннями стосовно декоративного макіяжу, стосовно догляду за шкірою і стосовно всього, що торкається жіночої краси. Я сьогодні розкажу вам історію, яка освітилася під час персональної консультації. Сьогодні одна з проблем, яку ми освітлювали під час нашої консультації, була те, що дівчина має звичку кусати губи. І я хочу вам сказати, що зараз я розкажу вам про цю звичку, але це торкається всіх шкідливих звичок, які, в принципі, є, які впливають на нашу зовнішність. Звичка танцювати обличчям, тобто завжди щось там, коли ми розказуємо, щось супроводжувати отакою от історією, типу морщити чоло, звичка робити отаку от вередливу емоцію, це теж дуже погана звичка. Тож зараз ми будемо говорити про всі негативні звички і, власне, що, як ми вийшли з цієї ситуації, як ми вийшли з ситуації з негативною звичкою кусати губи. Адже це такий дуже явна ознака підвищеної тривожності. Зараз підвищена тривожність – це те, що супроводжує нас усіх в зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашій країні, в світі в цілому. Ви можете згадати, що перша наша тривожність сильно зашкалила тоді, коли нас посадили на карантин в коронавірус. Ми перестали мати можливість щось планувати. І підвищена тривожність, вона піднімає кортизол. І, до речі, дівчата струнки з животиком. Це не те, що ви їсте солодке, це ваш кортизол. Тому звичка під впливом кортизолу робити якісь дії, які погано впливають на нашу зовнішність, вона пов'язана з тим, що ми не можемо планувати своє майбутнє. Перше, що про що ми говорили з цією дівчиною, так, ви з кожним ефіром все краще. Дякую, дівчата. І ми зараз бачимо, як скоро міняється світ. Ми не можемо нічого планувати, ми не можемо знати, що буде завтра, ми не можемо знати, куди прилетить, куди не прилетить. Навіть ті дівчата, які знаходяться за кордоном, кожен ранок починається з перегляду новин, як там у нас в Україні, і це є нормально. Так от, дівчина займалася весь час бізнесом, зараз у зв'язку з війною її бізнес трошечки почав сильно почав давати збої. Тобто вона мала 7 точок реалізації своєї продукції зараз і 7 найманців, звичайно, вона мала людей, які на неї працюють. Зараз вона працює саменька і в неї вже немає найманців, і вона завжди знаходиться на вулиці, оскільки реалізує свій товар на вулиці. І вона бачить, це світ їй показує всіми мислимими і немислимими способами, що цей бізнес котиться до кінця. Тобто він іде в кінець. От коли ми їдемо по трасі, і коли ми з'їжджаємо з траси, от з прямої дороги, ми починаємо відчувати, як бруківка починає тріщати під колесами. Тобто, як тільки ми з'їжджаємо з правильного шляху, ми відчуваємо не дуже добрий звук. От так само всесвіт зараз сильно міняється. Ви чули і про штучний інтелект, ви чули багато про що цікаво, що міняється в нашому світі. Так от, всесвіт міняється, і він нам іноді показує, що ти не туди йдеш, не туди рухаєшся. Що ми вирішили зробити? Перше, це зізнатися всесвіту, що я бачу, що щось відбувається не так з моїм бізнесом, з моїм теперішнім життям. І друге, сказати, що я відкрита зараз до всесвіту, і я придивляюся до інших можливостей, тому що не тільки закриваються минулі можливості, відкриваються нові можливості. Тобто зараз довіритися всесвіту і відкрити очі, і слухати, і бачити. Всі ми мріємо про те, щоб зустріти свого вчителя, свого ментора, який візьме нас за руч,
ниточку і проведе нас до нашого успіху, успіху соціального, успіху міжособистісного, успіху в вихованні дітей, в особистому житті. Всі ми хочемо ментора, але ми не знаємо, що ці ментори зараз значно доступніші, ніж колись, ніж коли вони, коли в нас не було інтернету. Друге, що я їй сказала, що вона мусить зробити, вона мусить собі придбати смартфон. Так, ця дівчинка досі користувалася кнопочним телефоном, тому що їй так було зручніше придбати смартфон і придбати YouTube преміум пакет. Для чого? Зараз, щоб вона дізнавалася, як жінки 50-річні відкривають нові бізнеси, відкривають нові кордони, починають займатися тим, чим не займалися ніколи. Слідкувати за тими жінками, які можуть привести вас до якогось соціального успіху, поділитися своїм власним досвідом. Це дуже і дуже важливо. Чим цікавіший інтернет-простір, чим цікавіший YouTube. Я кажу, що YouTube мене дуже любить, і коли в мене є якась проблема, він завжди підкидає мені відео на ту чи іншу тему, яка може задовольнити мою потребу. Так от, чим мені подобається інтернет? Тим, що ви, коли заходите і шукаєте свого вчителя, свого ментора, ви забуваєте в пошук. Я, наприклад, жінка 50 років, як мені розвити бізнес? Ну, це, звичайно, треба коротше сформулювати. І вам підкидають різних спікерів. І якщо вам той чи інший спікер не підходить, не пасує, не подобається, ви можете його вимкнути. Але декілька відкритих тематик на одну чи іншу тему дасть Ютубу зрозуміти, що вам це цікаво. І він почне вам підкидати менторів по тій тематиці, по якій вам цікаво. І ви нарешті знайдете ту відповідь на своє жадане питання. В мене все траплялося в житті таке рішуче, все дуже серйозне, коли я підходила до вікна і казала: «Боженька, я вже, блін, не можу, я не можу, візьми, будь ласка, все в свої руки». І як тільки я промовляла цю фразу, це може бути вголос від розпачу, це може бути пошепки про себе, коли я здавалася повністю, коли я казала: «Я вже не можу», до мене приходило те чи інше рішення. Тож, шукайте собі менторів в інтернеті, вони доступніші, ніж ви можете думати. І вони вам поділяться з вами своїми успіхами, своїми надбаннями, своїми напрацьовками. Коли ми чуть-чуть бачимо перспективу, коли ми трошки бачимо світло в кінці тунелю, ми починаємо знижувати кортизол, який так сильно впливає на нашу зовнішність. Друге, ми зараз про покусування губ. Та? Друге, коли ми від нервозності робимо якусь непотрібну дію, або хмуримося, або кусаємо губи, або ще щось. От, наприклад, з покусуванням губ. Якщо жінка буде мати на губах помаду, вона не буде їх так гризти, як зазвичай. Тому я порадила, ми обрали потрібний відтінок, і я порадила використовувати помаду в повсякденному житті, і таким чином вона буде контролювати цю звичку. Тобто зменшуємо тривожність шляхом отримання потрібної інформації. Нещодавно я зустрічалася з людиною, яка має тут свій власний бізнес в Іспанії. Вона зараз, цей чоловік, зараз відправляє мої замовлення по Європі. І він мені почав розказувати про те, що мені потрібно зробити бізнес в Європі. Що в Європі це довго, але надовго, а у нас в країні, як ви знаєте, це швидко, але не надовго. І я йому сказала, що зараз, можливо, ні, зараз мені треба медичну страховку, то виконати найскоріші справи, які доставляють мені знову ту саму тривожність, знову підвищують той самий кортизол. Але він як ліхтариком підсвітив мені шлях. Так от, я вам як ліхтариком підсвітлюю шлях. Якщо вам тяжко, якщо вам болить, якщо ви бачите, що в сучасних реальностях ваш бізнес стає неактуальним, ваша діяльність стає неактуальною, подивіться довкола. Дівчата кажуть: «Я не знаю, чим мені займатися, а я не знаю, чим мені займатися в сучасних реаліях». А ви подивіться, за ким ви стежите. Ви подивіться, хто викликає у вас надмірну агресію, хто викликає у вас емоції. Тобто ми ніколи не будемо заздрити тим, ну от, наприклад, я чую, що якась дівчинка продала за шалений кошт онлайн курс по макіяжу. Звичайно, я така: «О, як вона так змогла, як в неї так вийшло», тому що це мені цікава тема. А далі я бачу в новинах, що якийсь хлоп забив три гола
вас трьох. Чи буде мене це тригерити? Ні, мене це тригерити не буде, тому що це не моя тема. Подивіться, хто вас тригерить, за ким ви спостерігаєте, хто викликає у вас емоції. Ми завжди все те, що ми хочемо, все те, що ми дивимося, ми в змозі це реалізувати, але ми ще просто не даємо собі дозволу на це. Тож, шукаємо собі ментора в соцмережах. Але шукаємо собі ментора дуже обережно. І це стосовно і косметики в цілому. Я буду зараз розвінчувати ті міфи, які зараз на теренах інтернету, задля того, щоб ви позбулися неправильної інформації, позбулися шкідливих звичок. І перше, зараз буде боляче. Можливо, буде боляче. Тому що деякі дівчата кажуть таку штуку, що якщо я розумна, якщо в мене багатий внутрішній світ, то я можу за собою не доглядати. Краса то вторинне. Це бодіпозитив, відсутність косметики, відсутність правильного догляду, відсутність бажання вдягатися. Я в будві завжди просто не могла зрозуміти. Дуже часто дівчата приходили на уроки малювання, там, де ми зустрічалися, приходили в піжамах. Але фізично, подумайте про це, фізично ви стільки саме сил витрачаєте на те, щоб вдіти піжаму і на те, щоб вдіти нормальні речі. Тобто ви що гарні джинси вдягнете, що піжаму – це один той самий рух, але ви робите вибір. І мені здається, дівчата кажуть, що типу, та нікому до мене нема діла, яка різниця, яке я враження справляю. Ні, дівчата, ми справляємо враження, хочемо ми цього чи не хочемо. І завжди ми з вами хочемо слідувати за тими людьми, які нам подобаються. Так, деколи вони нас тригерять. Деколи вони нас подразнюють. Але коли ми бачимо людину, яка трошечки краще, ніж ми, трошечки розумніше, трошечки компетентніше в якій сфері, ніж ми починаємо дослухатися до її порад. Тож, ми всі все продаємо. І неправда, що ми не продаємо нічого. Якщо ви психолог, ви продаєте свій мозок, свій інтелект, ви показуєте, що ви можете жити класним життям. Якщо ви продаєте себе на шлюбному ринку, ви також маєте конкуренцію. Якщо ви щось продаєте, неважливо в якій галузі, коли людина, от які я паралелі проводжу, якщо людина виглядає дорого-багато, ну, дякую, дівчата, якщо людина виглядає хорошо, добре виглядає, це означає, що вона добре заробляє. Окей. Якщо вона добре заробляє, значить їй хтось платить. Так? Так. Якщо їй хтось платить гроші, значить їй люди довіряють. Тобто, бачите, яка штука? Тобто, якщо людина гарно заробляє, значить їй хтось дає ці гроші. Тому що в Бога немає рук ніяких, крім людських. Так? Тобто, їй хтось платить гроші. Якщо їй платять гроші, значить їй люди довіряють. І якщо я їй довірюся, то я не дурепа. Я так само, як інші люди, теж довіряю цьому фахівцю. Я теж довіряю його думці, і я теж разом з тими людьми, які їй довіряють. Тому, коли приходить жінка, яка розказує про успішний успіх і при тому виглядає якось стрьомно, в нас немає бажання їй довіряти, в нас немає енергії їй довіряти, а потім ми дивуємося, чому в нас такий маленький середній чек. Та? Тому давайте думати про зовнішність, давайте говорити. І давайте про міфи в інтернеті. От те, що таке перше, таке прям кидається в очі. Декоративна косметика. Не користуйтесь нею, дівчата. Ніколи не користуйтеся декоративною косметикою, тому що декоративна косметика псує зовнішність. Перше, що я вам хочу сказати. Коли був коронавірус, я так, як і ви, сілася вдома. Я теж не користувалася декоративною косметикою, тому що ми вдягали маски на вулиці. Окрім тих днів, яких в мене були прямі ефіри, я не малювалася. І я схопила себе за думку, що нащо мені ввечері робити вечірній догляд, якщо на мені немає макіяжу. Тобто я цілий день сиділа вдома, я можу собі спокійно частенько лягти спати, адже
кажу, я не забруднилася декоративним макіяжем. Тому причина номер один, дівчат, які не використовують декоративну косметику, вони не використовують доглядову серію, тому що їм нібито не потрібно розчиняти макіяж. І це приводить до того, що разом з доглядом вони не забирають мертві клітини, вони не зволожують шкіру, вони не захищають її, і таким чином вони просто перестають користуватися косметикою. Другий момент. Декоративна косметика шкодить шкірі, тому що вона закупорює пори, тому що вона є токсичною, тому що вона комедогенна і так надалі. Так, це було, коли у нас єдиний тональний крем був крем Балет. Та-дам! Звичайно, він хріновий. Звичайно, він закупорював пори. Звичайно, інгредієнтний склад там був поганий. Що відбувається, коли жінка виходить в гарній сукні, на гарних підборах і без капронових колготок? От що відбувається? Всі наші ніжки разом з нашими судинами, разом з нашим варикозом і залишком волосся на ногах відволікають увагу від гарної сукні і від гарного взуття. Так, тільки ми вдягаємо гарні колготки, наша сукня починає грати геть по-іншому. Правда? Тож, коли ми робимо макіяж, як тільки ми наносимо тональну основу, у нас починають по-іншому абсолютно дивитися наші очі і по-іншому починають дивитися наші губи, в нас починають горіти очі, тому тональний крем не шкодить шкірі, тональний крем підсилює зморшки. І так, і не так. Звичайно, якщо шкіра не доглянута, ми знаємо, що кожен наступний шар, він починає, чим товстіший шар, тим гірше тримається. Тобто, коли ми нашаровуємо сильно тональний крем, то під час міміки він починає збиратися в зморшках. Це вирішується дуже просто. Починаємо використовувати доглядову зволожуючу серію, і наша шкіра стає зволоженою, вона не всмоктує тональний. Що відбувається, коли на зневодненій шкірі з'являється тональний крем? Все добре, ми робимо що? Наша шкіра отримує тональний крем. Тональний крем – це суміш пігменту і суміш, власне, чого? Власне, самого крему. Тобто вона починає що робити? Вона з тонального крему забирає кремову складову, вона забирає олійки і вона забирає водичку. І пігмент трухою, цеглою повисає на обличчі. І так хочеться об колінку обстукати. Тому перше, що ми починаємо з системного, нормального догляду. Зневоднена шкіра, серія з гіалуронкою. Зараз я вам розкажу, чи дійсно гіалуронка не може проникнути в шкіру, але трошки згодом. Ми починаємо з нормального очищення, тонізування. Ми даємо сироватки, ми даємо креми, шкіра напувається і перестає пити з тонального крему, і тональний крем тримається. Друге, я дуже боялася працювати як візажист-гример, я дуже боялася працювати з жінками віковими з недоглянутою шкірою, тому що я знала про те, що вона зараз з тонального крему з'їсть все саме корисне. Тональний крем в нас розкішний, сьогодні буде промокод, наш ліфтингтон, антиейдж, та наш улюблений ліфтингтон від Чинічита, він розкішний, він антиейдж, він з олійками, все супер, але проходить годинка часу і голодна шкіра мого клієнта всмоктує геть усе. Що я дізналася з одного із навчань, щиро цим ділюся з вами. Після очищення тонізування, коли ми нанесли крем, якщо ми в тональний крем додаємо 1-2 крапельки дорогоцінної олійки, тональний крем стає збагаченим, шкіра спочатку з'їдає олійку і потім вже приступає до нашого тонального крему. Тому він тримається значно краще, обличчя блистить дуже красивим, блискучим, таким здоровим блиском, і власне таким чином тональний крем не підкреслює зморшки, не сушить шкіру. А Аля пише, це вірно, якщо людина з біті-сфери виглядає недоглянуто, бо перекарне пострижений, бігом від таких експертів. Так, але дівчата, ні. Не тільки перукар, не тільки б'юті-індустрія. Спікер з приводу успіху. Ті дівчата, які нам транслюють успішний успіх, та? Тобто вони розказують про бізнес, вони розказують про ціле постановку, про те, як зробити тайм-менеджмент, як побудувати свою організацію. І вона приходить до нас, а в неї обличчя втомлене, червоне, синці під очима, волосся недоглянуте, брудне. І ми тоді робимо висновок, чи може вона нам бути класним експертом, якщо вона не може розпланувати свій час. Ваша доглянута зовнішність – це ваша повага до оточуючих. Тобто, коли ми виглядаємо доглянуто, це означає, що ми
поважаємо ту людину, до якої йдемо на зустріч. Ну, от, наприклад, вам до прикладу таке. Ви ходите в спортклуб, і на рецепції вас зустрічає новий менеджер спортклубу. І він каже: «Боже, Женечка, ви така доглянута жінка, я просто диву дивуюся, ви така красива, така доглянута». Далі, уявіть собі ситуацію, ви знаєте, що ви йдете в той спортклуб, і що там вас буде зустрічати на вході той хлоп. Чи ви колись прийдете туди недоглянути? Ні, ви будете відповідати. Людина сказала, що ви доглянута, і ви будете намагатися відповідати цій історії, тобто ви будете відповідати, як доглянута жінка. Так само, ми приходимо в бізнес-клуб там, ще десь, і кожна людина каже там, а я займаюся адвокатськими послугами. Я надаю послуги адвоката. І вона сидить в якійсь там потертій ковтинці. І ви думаєте, чуєш, в тебе потерта ковтинка, і ти надаєш послуги. Адвокат – це доволі поважно оплачувана професія. І якщо людина не заробляє стільки, що вона не може себе плюс-мінус нормально привести до тями, це означає, що вона заробляє мало. Якщо вона заробляє мало, значить люди їй мало платять. А якщо їй мало платять, значить немає сенсу їй довіряти. Абсолютно точно. Наступний міф, який можна почути на теренах інтернету, з приводу того, що помади сушать губи, і теж губи – це найкращий спосіб омолодити губи – це вколоти гіалуронову кислоту. От найкращий спосіб – це зробити ін'єкції гіалуронки, ви станете молодшими, ви станете красивішими. Дівчата, з приводу ін'єкцій гіалуронки є дуже і дуже багато протипоказів. Протипоказ номер один – це маленька відстань між носиком і губою. Як тільки жінка наколює верхню губу, відстань ще більше зменшується, губа візуально стає вище, і носик видовжується. І жінка за рахунок цього видовжує собі ніс. Перший 100% протипоказ проти ін'єкції гіалуронки – це довгий ніс і маленька відстань між губою і носом. Другий протипоказ – зайва вага. Як тільки ви колите гіалуронку в губи, ваші губи стають більш круглішими. Чим кругліше виглядають губи, тим натомість поруч круглішим починає виглядати обличчя. І ми з вами в вебінарі «Дівчинка, коханка, господиня, королева» казали, що людина, яка має круглі форми, тобто людина, яка має зайву вагу, людина, яка має круглі локони, людина, яка має кругле личко, круглі брови, вона говорить про те, що вона добра, хороша і не сильна, не сильна, не агресивна. А бізнес – це все-таки про агресію. І якщо ви плюс-мінус пред'являєте в бізнес в пільноті, ви мусите знати, що ви мусите проявляти так чи інакше якусь міру агресії. Тому круглі губи – це завжди про те, що я добра, хороша, недоінтелектуальна. І якщо круглі губи і кругле обличчя, то губи одразу дають плюс 5 кілограмів зайвої ваги. І це однозначно. Губи колоти – це боляче. Що робити, щоб за губами нормально доглядати? І переходжу до наступного міфу. Дешеве буває гарним, і гарне, і дорога косметика, вона не завжди відповідає своїй вартості. Це як зовнішність, дівчата, це як зовнішність, абсолютно. Тобто, дійсно, бувають дівчата, які не мають нічого всередині, пішла собі, наростила волосся, наколола губи і виходить на брачний ринок. Так, вона може вийти заміж, але цей шлюб довго не протримається. Зараз в сучасній реальності розумні чоловіки шукають собі розумних жінок. Як це не дивно, але це так. В Європі особливо чеки діляться навпіл, родина несе абсолютно однакове навантаження, як жінка, так і чоловік. Тільки жінка в стадії народження дитини може розраховувати на те, що чоловік щось на себе більше візьме. І то в Європі іноді чоловіки сидять з дітьми. Так от, з приводу зовнішності, з приводу того, що косметика хороша, та? Тобто буває дешевою і не буває дешевою. Ми заговорили за губи, те, що губи, косметика сушить губи, хороша помада. Помада, яка буде містити в собі зволожуючі поживні компоненти, вона дешевою бути не може. Хороший крем, хороша сироватка, вона дешевою бути не може. Чому? Уявіть собі,
Ми дві господині. Одна господиня має на вечерю 2000 гривень, друга має на вечерю 200 гривень. Обидвоє дуже люблять свою родину. І та любить свою родину, і друга любить свою родину, але в них різний бюджет на вечерю. Чи це може бути однакова вечеря? Ні, ні в якому разі. Це не може бути однакова вечеря. Це буде дві геть різні вечері, навіть якщо ми дуже любимо наші родини. Тому що ми можемо собі дозволити тільки різний інгредієнтний склад. Правда? Правда. Так от, ми завжди з вами говоримо. Дрібномолекулярні сироватки. Повертаємося до гіалуронки. У нас є чиста гіалуронка, яка проникає в шкіру, тому що вона дрібномолекулярна, вона живить наш міжклітковий матрикс, там краще засвоюється колаген, еластин, краще розвиваються, там починаються геть інші процеси. Гіалуронова кислота впливає на в'язки сального секрету, тим самим чином звужує пори, понижує жирність шкіри. І вже доведено, що наші клітини, які живуть в хорошому міжклітковому матриксі, вони класно розмножуються. Але гіалуронка мусить бути дрібномолекулярна. Ні на всі сироватці, на якій написано, що вона гіалуронова, вона дрібномолекулярна. Гарні виробники патентують ліпосомальні технології. І це не проста технологія. Її за копійки неможливо реалізувати. Тому тільки професійна косметика може давати серйозні, хороші результати. Тому що нам потрібні ліпосомчики для того, щоб проникнути в глибші шари епідермісу, для того, щоб працювати зі шкірою, а не лишатися на поверхні. Тож, я вам вже показала, в нас є чудова серія з гіалуронкою, вона просто неймовірно класнюча, вона має дозатори, вона якраз підходить для зневодненої шкіри, вона має молочко, тонік, сироватку і крем для повік. І друга історія, це яка от теж міфи з приводу догляду, що крем для очей і крем для обличчя – це маркетинговий хід. От люди собі так придумали, що треба продати два креми, один крем окремо для обличчя, один крем окремо для очей. Тому що треба продати два креми. Чи так чи це, чи не так, давайте розбиратися. Кожен поважаючий себе виробник, особливо європейський виробник, а ви знаєте, ми працюємо з фабрикою Фітофарма Іт, це фабрика, яка італійська, тобто це є європейський виробник, вони зобов'язані, випускаючи засіб довкола очей в продаж, вони зобов'язані його сертифікувати і пройти офтальмологічні дослідження, що це ніяким чином не вплине на ваш зір. Купує жінка крем, починає наносити його на шкіру довкола очей. Так, не сьогодні впаде зір, не сьогодні. Зір впаде з часом, але вона це не поєднає з тим, що вона почала використовувати крем до очей, крем для обличчя, крем до очей. Тобто вся косметика сертифікована і перевірена офтальмологами, тому вона не може бути такою самою по ціні, адже на крем для обличчя це дослідження вже не розповсюджується, і це значно здешевшує процес його виробки. Дрібномолекулярність крему довкола очей. Так, шкіра довкола очей – найтонша шкіра у всьому нашому тілі. Найтонша. Тонше за шкіру довкола очей – лише наша слизова. А так шкіра довкола очей сама тонка, вона кліпає. І, на жаль, ми не можемо до неї відноситися, як ми відносимося до шкіри довкола, до шкіри обличчя. Ми не можемо в неї наколоти нічого. Навіть коли коляться ботулотоксини, окей, уповільнюється міміка, але при тому кліпання ніхто не відміняв. Ми все одно будемо кліпати, і таким чином ботокс буде скоріше виходити з ділянки довкола очей. Ботокс провокує набряки. Якщо ви схильні до набряків, ботулотоксин довкола очей колоти небезпечно, тому що збільшиться набряк, бо із-за уповільнення міміки буде зменшуватися відтік водички від шкіри довкола очей. Ми не можемо поставити маски на шкіру довкола очей. Ми ще раз, увага, одну секундочку зроблю таку ремарочку. Шкіра довкола очей обмежується ділянкою переорбітальної кістки. І якщо ви подивитесь дерматоскоп, то ви побачите, що під бровою є підшкірно-жирова клітковина. І тут є підшкірно-жирова клітковина. І тут є підшкірно-жирова клітковина. Тобто наша шкіра довкола очей обмежується переорбітальною кісткою. Тому, про що я хотіла сказати, ви всі засоби, які наносите,
знаєте, маски, молочки. Тобто ми, коли купуємо молочко, от сьогодні була консультація, дівчинка каже, а може мені треба креми з міорелаксантами? Я кажу, дай 3 тижні. 3 тижні ти використовуєш молочко і тонік, таким чином ти підвищуєш проникненість шкіри, тобто наша шкіра забирається з неї мертві клітини, і вона стає більше сприятлива для того, щоб отримати всю користь від міорелаксантів. Але оцю ділянку, цю воділянку обов'язково ми опрацьовуємо молочком і дуже ретельно, тому що, власне, ця дівчинка мала зморшки не тільки на шкірі довкола очей, а не на шкірі скроні. Тобто на скроні це ділянка обличчя, це не ділянка шкіри довкола очей. Тож там ретельно опрацьовуємо молочком і тоніком. Ще є одна велика перевага крему довкола очей з гіалуроновою кислотою, це те, що він містить 30 мілілітрів. 30, я жодного ще крему не бачила професійного, 30 мілілітрів. Єдиний момент, ще один міф, косметика не має сталого терміну придатності. Тобто, якщо ви протермінували косметику, то користуйтеся нею спокійно. А чи ризикнете ви з'їсти протерміновану їжу? Навряд. Чи ризикнете ви дитині своїй дати протерміновану їжу? Навряд. Тому в Європі, в Іспанії, так само як в Італії, на ті продукції, які більше 2 років термін придатності, не пишуть дату виготовлення, це нормально, це дозволено резолюцією Євросоюзу, але у вас отут от є баночка з відкритою кришечкою, і тут написано 12 місяців крем довкола очей з гіалуроновою кислотою, це термін придатності. Купіть собі перманентний маркер і напишіть дату, коли ви відкрили. З моменту, як ви натисли, туди попадає повітряне ниже, тобто вже починається термін придатності спливати. Тому ми обов'язково перевіряємо, коли купуємо, чи існує повітряна подушка. Мої дівчата ніколи не перевіряють всі засоби, не відкривають туші, щоб подивитися на пензлик, я того не дозволяю. І ми ніколи не перевіряємо, чи працює дозатор, чи не працює. Так, звичайно, ви знаєте, що вся упаковка, не дивлячись на те, що це європейські виробники, зараз робиться в Китаї. Майже вся упаковка. Упаковка, яка не робиться в Китаї, вона значно здорожчує продукт. Тому іноді, якщо там раптом не працює дозатор, звичайно, ми цю проблему вирішимо, нема ніяких питань. Але повітряна подушка має вийти, і вся косметика має термін придатності довше, ніж потрібно. Не треба користуватися, але є і хороша новина. Виробник розраховує, що ви будете лазити в крем пальцями. Тобто той термін придатності, який написаний на баночці крему, розрахований на те, що ви будете туди лазити пальчиками. Якщо ви дотошна, така уважна, обережна дівчинка, і будете використовувати шпатель, огонь, просто огонь. Але якщо ви, щоб ви знали, що в принципі можна використовувати пальчиком. Консерванти розраховані на те, що ви будете лазити туди пальцем. Крем довкола очей. Якщо ми їх переплутали з денним кремом, взяли крем для обличчя, крем довкола очей, він тонший, він не створює плівку на ділянці шкіри довкола очей, і таким чином він не запобігає випаровуванню рідини і не провокує набряки. Весь самий болючий, такий, на мій погляд, міф, це те, що їжа з холодильника може бути хорошою альтернативою доглядовій косметиці. Що можна взяти огірок, чайні пакетики. Вам здається, дівчата, що це вже минулий вік. Я сподіваюся, що ви, як і я, думаєте, що це минуле сторіччя і вже так ніхто не робить. Але продовжують дівчата робити скраби для обличчя з кавою. Скраби вже абсолютно не є сучасним методом омолодження. Зараз все, що робиться для забирання мертвих клітин зі шкіри, це все кислоту вміщуючі сполуки. І, наприклад, молочко і тонік з гіалуроновою кислотою має маленький вміст кислоти, і тим самим чином, коли ви протираєте обличчя молочком, ви забираєте мертвий шар з поверхні шкіри щодня. Помалу-помалу. І повірте мені, я вже певно
буде в лютому 3 роки, як я відмовилась від скрабів як таких, від пілінгів як таких, і моя шкіра мені за це дякує. Якщо ви щодня їсте клітковину, вам не потрібно робити клізму. Якщо ви щодня, ваш кишківник сам нормально опорожняється. Якщо ви щодня робите молочкове очищення і тонізування, вам не потрібно буде робити пілінги. Це особливо стосується сухої шкіри. Ви запитуєтеся, Женя, а коли переставати робити молочко зранку? Як тільки ваша шкіра на дотик рівномірна, гладенька, приємна на дотик, ви перестаєте зранку використовувати молочко і використовуєте лише тонік. І в нас є великі тоніки з гіалуроновою кислотою. Я, на жаль, вам їх не покажу. Їми можна заміняти. Вони є більш дешевші, їх можна робити між масками, і ми на них також дамо вам промокод. Холодає. Холодає, і зараз деякі дівчата вже починає мати холодову алергію. Ви кажете, що у вас сніг. Напишіть, яка зараз погода, яка температура в вашому місті, чи є у вас сніжочок, напишіть, з якого ви міста, познайомимося трошки. Холодає, і деякі дівчата мають холодову алергію. Перші два моменти, які ви мусите пропильнувати зараз, це вологість повітря в приміщенні, тому що якщо вологість повітря в приміщенні низька, нижче 40%, то у вас тріскається не тільки шкіра, а й слизова носика, і ваші діти будуть скоріше чіпляти віруси, ви будете скоріше чіпляти віруси. Тому якщо у вас немає зволожувача повітря, і у вас є підвищена сухість повітря в квартирі, хоча б мокрий рушник на радіатори опалення ми вішаємо. Якщо можемо, купуємо естетичний, гарний зволожувач повітря, туди можна додавати ефірні олійки і насолоджуємося зволоженим і дуже приємним повітрям. Дівчата, зараз я в двох словах скажу для тих, хто більше знаходиться на вулиці, чим деякі інші дівчата. Вам потрібні, коли ви знаходитесь на вулиці, креми з мінеральними оліями. Якби я не кричала про те, що вони не потрібні, коли ми знаходимося на вулиці, так і так, нам потрібні креми з мінеральними оліями. Це не стосується, якщо ви добігли 15 хвилин до зупинки, або 15 хвилин до машини. Це стосується, коли ви дійсно більший час, бо продавець ви на вулиці, або десь ви гід на вулиці. Ну, неважливо, коли ви дуже багато часу проводите на вулиці. Гуляєте з дітьми, так, все-таки можуть бути креми з мінеральними оліями. В нас є розкішний великий крем для всієї родини, 500 мл з гіалуроновою кислотою, він з вмістом мінеральних олій, його можна використовувати як зимовий засіб. Його наносимо на обличчя і ручки, але не забуваємо, що мінеральна олія створює плівку, і коли ви приходите додому, ви мусите зняти, обов'язково мусите зняти креми з мінеральними оліями. Будь-то кольт-крем, який продаються в аптеці, в мережевих компаніях, або це буде крем з гіалуроновою. Ілона запитується, Женечка, таке питання, буду купувати тональний номер 8 і номер 11. Дівчата сказали, що ви їх змішуєте. Я змішала, вийшло гарно. Змішувати потрібно в однаковій кількості, чи можна на зону синців під очима наносити тоналку? Дякую, суперкрасунечка. Буду брати, у нас мінуси, дуже холодно. Дивіться, з приводу тональних, так, 8-ка і 11-ти – це ті два тональних, які вам закриють весь рік, і ви можете користуватися. Наприклад, зараз ще не до кінця змилася засмага, ви можете їх змішувати один до одного, потім ближче до весни ви будете їх змішувати, більше давати 11-го, і прям весною буде чистий 11-й. Потім будете потрошку весною засмагати і додавати 8-ку. 8-ка темніша, 11-й світліший. Таким чином ми постійно на цілий рік себе задовільняємо кольором. Як змішувати, як обирати пропорцію? Ви прикладаєте дві баночки біля скроні, челюсного кутика, і дивитесь, як він підходить до шкіри. Тобто, якщо він вам затемний, ви додаєте світлий. Це, в принципі, шляхом проби помилок, нічого складного. Ми змішали собі на ручці і от сюди нанесли на нижню частину щічки і додавили або світлого, або темного. Ви скоро приловчите. Це не є дуже складно. Чи можна на шкіру під очима наносити тональний? Так, є дуже багато дівчат, які не мають такого синця, що потрібен окремий коректор під очі. Дуже багато дівчат не мають такого аж глибокого синця, і ми спокійно наносимо цей тональний крем довкола очей. На ту тему якраз професійна косметика і добра, що вона є гіпоалергенною, і вона якраз може знаходитись на ділянці довкола очей, тому що чи
Німеччині чита вироблялася для зйомок фільмів і серіалів, і вона дійсно є гіпоалергенною. Тому, звичайно, ми не будемо тонувати повіку. Ми про це вже говорили і не один раз, що на повіку ми наносимо базу під тіні, тому що якраз вона пройшла офтальмологічне одобрення. Ми наносимо і на верхню повіку, і на зовнішній кутик нижньої, там, де в нас є тіні. Вона буде захищати нас від макіяжу, тобто вона буде захищати від пігменту, бо будь-які тіні, то є пігмент. Це нормально. Вона буде доглядати за повікою, і зволожити, і живити повіку. Тобто вона буде дбати про нашу повіку, а тональне ми наносимо тут довкола брів, на нижню повіку ми наносимо, але прям близ до слизової ми наносимо базу під тіні, що не тільки захищає повіку, а продовжує стійкість макіяжу на цілий цілесенький день. І це є дуже і дуже корисно, і дуже зручно. Я обожнюю базу під тіні, це одна з моїх прям фаворитів, і я би дуже не хотіла, щоб вона колись була знята з виробництва. Там потрібно лише малесеньку горошинку. Я в кожному макіяжі, коли я вам показую, маски. Маски з кухні. Те, що ми ще з вами не договорили, один міф з інтернету, що можна мішати маски власноруч. Ще дуже-дуже багато років тому, коли ще я була директором компанії Oriflame, нам пояснили, що таке мікрофлюідифікація молекули. Таке страшне слово. Але, дивіться, коли виробник робить маску, коли виробник, технолог, хімік робить маску, він бере вітамінчик, це з полунички, або бере його з апельсинки, і він бере рівно в ті концентрації, які він потрібен шкірі. І, наприклад, береться молекула того самого апельсинчика, і вона дробиться, робиться мікрофлюідифікація молекули, задля того, щоб вона, маска, діяла не тільки на поверхні, не тільки на роговому нашому кератиновому шарі, а щоб вона проникала в досить глибокі шари епідермісу. Тому всі професійні маски, на відміну від масок домашніх, вони більше діючі. А маски домашні, вони діють як плацебо. Ви наносите їх, вони на поверхневому, мертвому шарі епідермісу діють. Мертвий шар епідерміса розбухає, вам здається, що у вас щось сталося добре з обличчям, потім висихає, і таким чином ви повністю позбуваєтесь ефекту від цієї маски. Але плацебо ніхто не відміняв, тому якщо ви, власне, вірите в те, що ваша маска принесе вам користь, дай Бог, щоб вона принесла користь. Найефективнішою, найлюбимішою вашою цитрусовою маскою, це є маска наша з вітаміном С, яку вона підходить для тьмяної шкіри, для шкіри з куперозом, для шкіри з пігментацією, власне, для будь-яких дівчат, що втрачають пружність, тому що вітамін С приймає активну участь у синтезі наших структурних білків, в синтезі колагену і еластину. І тому, власне, це маска прям панацея. Якщо у вас немає можливості купити декілька масок, а ви ще не пробували професійну маску, стартуйте з вітаміну С. Вона дає найліпші візуальні ефекти одразу після використання. Повірний колір костюма дуже личить. Можу показати його в повний зріз. Це наш український виробник. Називається Viamaro. Не знаю, чи вам буде видно. Так. А кому я ще покажу, як не вам. Тобто такі от штанцята, і ще є, та, я вділа все-таки ці сапожки, які я собі придбала з рівні, і тут та розсікаю по Аліканте, щоб вам мікрофончик не цей. Дуже багато цього українського виробника собі речей придбала. Мені здається, що якраз під цю погоду, можливо, для України це вже такий трошечки легкий вид одягу, треба трошечки тепліше, але брюки в них є термо. Як ви відноситесь до продукції Oriflame? Дякую. Дивіться. Косметика поділяється на декілька простих, дуже простих, зрозумілих підгруп. Косметика буває мас-маркет, це є широкий ринок, туди відносяться всі косметичні бренди, що представлені в Єві, в Гарньє, в наших продуктових магазинах. Ви знаєте ці бренди, я їх називати не буду. Косметика мережева теж відноситься до мас-маркету, тобто це широкий ринок. Але на відміну від тих брендів, які рекламуються по телебаченню, косметика мережева не рекламується по телебаченню, і за рахунок цього економиться частина бюджету, який вкладається в якість продукції. Тому якщо обирати косметику з продуктового магазину, та що стоїть на поличках в наших АТБ, в наших
Сільпо в білі, то звичайно косметика мережева, мені здається, буде краще. І тут такий вибір. Якщо в жінки є можливість користуватися другим варіантом косметики, це є професійна висококонцентрована косметика, яка не вкладає в дизайн, не вкладає лише в склад. І я дуже-дуже вдячна Всесвіту, що в якийсь час я зустрілася з виробниками фітофармою, тому що я думаю, що якби я гарно тут вам не розказувала це все, якби я не старалася вам показати макіяжі, якби я вам не старалася на пальцях щось розказати, але в нас чудовий партнер, правда? Напишіть, тому що я впевнена, що ви любите цю продукцію, ви маєте від неї гарні результати. Професійна косметика більш концентрована, і це якщо порівнювати, знаєте, як ви купите бади, наприклад, ви їх купите знов-таки в магазині або десь в аптеці, або ви будете мати такий серйозний концентрований препарат, або, знаєте, навіть кажуть, що в фруктах краще засвоюється все корисне. Концентрована косметика професійна. І якщо жінка доросла, то краще взяти невеличку кількість, але крутого крему, а великі, якщо ви не можете собі дозволити дороге, то якщо взяти велику 250-ку з крему і поділити по вартості, вона вийде дешевше, ніж в Oriflame. І буде кращий ефект. Краще 1-2 зернятка концентрованої косметики, чим не концентрованої. Я би скоріше зараз, все-таки, якщо жінка молоденька, якщо це там дівчинка молоденька, або жінка там після 75, де вже просто треба змащувати кремом шкіру, щоб вона була еластичною, можливо, мережевий. Але поки в нас ще є шанси виглядати здорово і здорово, я би інвестувала все-таки в хороший догляд і зекономила на чомусь би іншому. І косметика класу люкс – це третя категорія, яка дорога і дає хороші результати, але там більше платиться за бренд. Дивлюся, я розумію, як нам з вами пощастило. Зараз я в масці з вітаміном С обожнюю, і мені з вами пощастило. Я рада, що ви в мене є. Як правильно користуватись маскою? У нас є ціле велике відео про маски. Передивіться, маска наноситься на 20 хвилин, після того змивається водою. Любомира пише: королева, дякую. Косметика суперова, користуюся, я в захваті. Шикарний костюм, думала, це брендовий, тобто Шанель і т.д. Ой, дівчатка, дякую за комплімент. Ні, це не бюджетний бренд, але не брендовий. Це Віамару називається бренд наш український. Жінка-коліжанка користується Holy Land, каже, що ефект одразу, а я кажу, що потрібно час на догляд і що мене насторожив ефект одразу. Дівчата, Holy Land – це професійна косметика, дуже хороша по якості, вона до порівняння незначно не концентрованіше, чим фітофарма, але значно дорожча по ціні. І в мене є дуже багато клієнтів, якраз тут в Чорногорії, які купляли Holy Land, а зараз прийшли на цю косметику і бачать хороший і видимий результат. Тому я думаю, що фітофарма і наші вітапели фітосінтезі абсолютно можуть ставати на один рівень з Академії, з Христиною, з Holy Land, і дають дуже хороші, стійкі, сталі результати. І я це бачу по ваших покупках, я бачу, як ваші коліжанки приходять після ваших порад, користуються і мають гарний результат.